В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Засідання Радбази ООН відбулося у Нью-Йорку. За його підсумками, Бельгія, Естонія, Франція, Німеччина та Польща виступили на підтримку України. У заяві йдеться, що Росія фінансує та постачає зброю самопроголошеним ДНР та ЛНР і порушує фундаментальні принципи міжнародного права. Як Україна відстоювала свої позиції, дивімося далі. Росія і далі реалізує стратегію ескалації на Донбасі та грубо порушує взяті на себе зобов'язання у рамках Мінських угод. Таким був головний меседж заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці на засіданні щодо України у Радбезі ООН. Дипломат наголосив, що Кремль повністю зневажає угоди, вироблені спільними зусиллями лідерів Нормандської четвірки. Повністю зневажаючи угоду, укладену торік у грудні лідерами Нормандської четвірки, протягом останніх 2 місяців наші позиції були обстріляні понад 400 разів. З початку цього року 13 українських військовослужбовців були вбиті і практично 60 поранені. Чи може хто-небудь назвати це замороженим конфліктом або конфліктом низької інтенсивності? Це війна, єдина, що триває у Європі. Повномасштабна війна, яку розв'язала Російська Федерація. Представник Росії в ООН Василь Небензя укотре наполягав на тому, що російських підрозділів на Донбасі немає. Мовляв, навіть представники ОБСЄ їх там не виявили. Тоді Сергій Кислиця згадав про росіян, які зараз обіймають ключові керівні посади на окупованих територіях. Щоразу, коли нагадують Росії про мінські зобов'язання, Москва переводить стрілку на Україну і каже, що ми маємо вести прямий діалог з представниками 2 так званих місцевих влад у тимчасово окупованій частині Донбасу. Але про кого йдеться? Хто вони? Наскільки місцевим є нещодавно призначений так званий виконувач обов'язків голови уряду Донецька Володимир Пашков? Громадянин Росії, який народився у Сибіру, випускник російського військово-морського училища і донедавна від це губернатор Іркутської області. Досить брехати, закликала росіян представниця Британії при Радбезі ООН Карен Пірс. Зокрема, постачати сепаратистам техніку та особовий склад, а потім заперечувати свою причетність до конфлікту на Донбасі. Британія та її союзники повністю підтримують наміри пана Зеленського завершити конфлікт та важливі кроки, які він робить, щоб досягти миру дипломатичним шляхом. А Росія замість того, щоб стримувати своїх маріонеток, надає їм військових і техніку. Єдина мета Кремля – підірвати суверенітет і територіальну цілісність України. Вони хочуть, щоб Москва, а не самі українці, визначали майбутнє України. Постійний представник Німеччини при ООН Крістоф Гойсген згадав Будапештський меморандум. Зокрема, про те, як 1994 року Росія взяла на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність та суверенітет України в обмін на відмову Києва від ядерної зброї. А натомість скористалася ситуацією після втечі екс-президента Януковича та вторглася в Україну. З огляду на те, як російський колега прокоментував мої зауваження, я хочу дати коротку відповідь на запитання. Чи вірю я, що сепаратисти у Донецьку та Луганську – це маріонетки Кремля? Так, я вірю у це. Дякую. Нагадаю, вранці 18 лютого у річницю трагедії біля Дебальцевого окупанти атакували позиції підрозділів об'єднаних сил. У результаті бойових дій один український військовий загинув, 3 поранені, ще 2 контужені. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. І сьогодні з ініціативи України Генеральна асамблея ООН проведе спеціальне засідання щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. У дискусії візьме участь міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Також він зустрінеться з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем та головою 74-ї сесії Генасамблеї ООН Мухаммадом Банде. Ворожі обстріли на Донбасі не вщухають. Сьогодні окупанти атакували позиції армійців на півдні Донеччини. Випустили по Лебединському 15 мін. Минулося без втрат. Загалом за добу зафіксовано 22 обстріли з боку окупаційних військ. Одного бійця поранено. Напередодні найманці здійснили найбільшу з 2018 року атаку. На Луганщині били з артилерії, танків та мінометів. Під ворожий вогонь потрапили захисники Березового, Кримського, Новотошківського, хутора Вільного та Золотого 4. Українське військо зазнало втрат, один військовослужбовець загинув, 3 поранені та ще 2 мають бойове ураження. Подробиці вчорашнього бою, що тривав майже 6 годин, у матеріалі Геннадія Вівденка.
Доброго ранку, Попасна, називається. Ці кадри зняла жителька міста Попасна. Вогнева атака ворога почалася рано вранці на широкому фронті від району міста Попасна до селища Новотошківське, що неподалік Лисичанська та Северодонецька. Мешканці по той бік лінії фронту з окупованих територій навіть зняли обстріл українських позицій. Ого. Тихо. О, все, пішов дим. Російські підрозділи та їхні поплічники намагалися прорвати оборону українських військ та перетнути лінію зіткнення на ділянці в районі Новотошківського. Бойовики випустили по наших підрозділах 70 мін 120-го та 82-го калібрів, здійснили 30 пострілів з танка. Незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 міліметри. В районі Новотошківського на трьох напрямках ворог атакував піхотними групами під прикриттям бронетехніки. Запеклий бій тривав майже 6 годин. З одного із спостережних пунктів під назвою «Баня» довелося ненадовго вивести наших бійців Білоцерківської 72-ї бригади чорних запорожців. Згідно 51-ї статті статуту Організації Об'єднаних Націй, відповідно, ми дали адекватну відповідь. З того спостережного пункту ми дали команду, щоб люди відійшли, тому що прийшлось туди наносити вогонь. Наші механізовані бригади вимушені були завдати контрудару. Десь з 10-ї години противник запросив режим тиші, тому що їм необхідно забрати їхніх вбитих і поранених. По нашим даним, втрати противника підтверджені, 4 чоловіка загинуло і 6 поранено. Зараз ситуація стабільна, вогонь припинився. Під час боїв на цій ділянці фронту один український боєць загинув, троє поранені, двоє контужені. Зараз представники спільного центру із контролю та координації із припинення вогню працюють над тим, щоб забрати тіла загиблих з поля бою. Геннадій Вівденко, новини, телеканал Інтер. Жалобні заходи відбулися напередодні по всій Україні. Люди згадували героїв Небесної Сотні. Як вшанували пам'ять загиблих на Майдані у Львові, бачили мої колеги. Запалена свічка, фігура Янгола і фото Андрія Дигдаловича. Колись у цій ніші герой Небесної Сотні планував вивішувати свої фото та нагороди з футбольних матчів. Він був голкіпером. Дуже багато мав нагород, дуже цим гордився. Власне, в 14-му році, як Андрія не стало, сюди поставили його фотографію і вже нічого не міняли. Андрій Дигдалович на Майдан поїхав у перші дні протестів. Його настало 20 лютого 2014-го. Люблячого чоловіка та батька двох доньок застрелили на Інститутській у Києві. Він побачив, що молода людина падає, він підбіг, але в цій людини була пробита шия і кров фонтаном била. Андрій піднявся над ним, махнув рукою, кликав когось на допомогу, адже самому йому взяти було важко. Коли він піднявся, куля прошила його наскрізь. Без чоловіка Наталія 6 років. Пережити трагедію допомагають доньки. Дуже важко приймати якісь рішення, які ти завжди приймав разом, спільно. Час загострює відчуття втрати, відчуття болю. Аби якось підтримати і розрадити сім'ї героїв Небесної Сотні, учні Львівського художнього ліцею запросили їх на майстер-клас. Гуртом виготовляють янголів на згадку про загиблих під час Революції Гідності. Слідкуйте, щоб вас, власне, згин був на лінії, там, де в нас половинка ангелика є. За столом янгола з паперу вирізає мама з внуком героя Небесної Сотні Пелагія Бльок. Хоч щось для нього можу зробити, крім молитви, ще отаке щось. Це є дуже важливо для кожного і для мене також, бо ти розумієш, що якщо ти не будеш про це пам'ятати, то ніхто за тебе не згадає за них. І я хочу, щоб всі пам'ятали про це. Загиблих на Майдані хвилиною мовчання вшанували на найбільшому в Україні меморіалі Героїв Небесної Сотні. Школярі та небайдужі львів'яни на знак пам'яті про полеглих залишили тут сотні паперових янголів. Магда Кравяз, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівщина. Україна розпочинає евакуацію своїх громадян з Піднебесної. Сьогодні о 3-й ночі до китайського міста Ухань вилетів чартерний рейс, яким привезуть наших земляків. Крім півсотні українців, до Києва доправлять 25 іноземців.
На борт допускатимуть лише повністю здорових громадян, які попередньо підписали згоду на евакуацію. Пасажирів постійно супроводжуватимуть медики. За попередньою інформацією, літак прилетить в Україну в четвер о 8 ранку. Після прибуття на евакуйованих чекає двотижневий карантин. Де саме розмістять людей, досі невідомо. У МОЗі, укотре наголосили, загрози для самих евакуйованих та решти українців немає. Український уряд, українська влада своїх громадян в біді, в небезпеці не залишає. Ми повністю працюємо і готові до забирання і евакуації українських громадян до України. Ми повністю діємо згідно інструкції, яка затверджена оперативним штабом уряду. Після повернення літака в ньому буде проведена дезінфекція відповідно до вимог усіх міжнародних правил та стандартів. Дезінфекція буде проведена силами лабораторного центру МОЗ України. Тому цей літак надалі зможе абсолютно спокійно виконувати поставлені на нього завдання. Також на борту всі пасажири забезпечені засобами індивідуального захисту, і члени екіпажу та супроводжуючі особи також у повному обсязі забезпечені цими засобами. Пасажири круїзного лайнера Diamond Princess почали сходити на берег. Йдеться про тих людей, що мали негативний результат аналізу на новий коронавірус. Ті ж, хто перебував в одній каюті з інфікованими людьми, залишаться на борту ще на 14 днів. А от що буде з українцями, членами екіпажу, поки що невідомо. Низка країн вже відрядила рейси до Японії, щоб вивезти своїх громадян. Як їх зустрічатимуть удома, Олена Абрамович розкаже. Це президентський борт Південної Кореї. Саме на ньому летітимуть додому корейці, які провели два тижні на судні Diamond Princess. Із 14 громадян на репатріацію зголосилися п'ятеро. Більшу кількість співвітчизників очікують у Гонконгу. Понад 300. За ними відправлять 2 літаки, а вдома розмістять у новозбудованому карантинному центрі. Вони вже провели 14 днів карантину на кораблі та пройшли тестування. Але після повернення до Гонконгу ми вимагатимемо від них відбути ще 14 днів карантину. І це обов'язкова умова. Оголосили про евакуацію своїх громадян із Diamond Princess також США, Австралія, Канада та Італія. На борту наразі перебуває понад 3000 пасажирів. Вірус підхопили уже 542 людини. Хворих зазвичай відправляють відразу до лікарень Японії. Тамтешні лікарі подумають випробувати на них ліки проти СНІДу. У Всесвітній організації охорони здоров'я водночас наголосили – не варто сіяти паніку. Нам треба вкрай обачливо використовувати такі слова, як пандемія. Ми вже говорили про це. Ризик у Китаї дуже високий, регіонально високий, і він великий у всьому світі. Але йдеться не про високий ризик пандемії, а про небезпеку того, що хвороба може поширитися далі. Паніки через коронавірус у Євросоюзі немає. Ніяких масок на обличчях і, звично, жваві вулиці. Єдиний випадок смерті тут був зафіксований у Франції, і це був літній китайський турист. Ну а громадяни ЄС, які підчепили хворобу, вже виписали з лікарень. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Освітити темряву взялися у Копенгагені. Там триває щорічний світловий фестиваль. Його зазвичай проводять у лютому. Цьогоріч на все місто сяє зелений маяк. Історичні пам'ятки, мости і канали прикрасили яскравими інсталяціями, їх понад 6 десятків. А ще організатори закликають усіх до вечірніх пробіжок, аби встигнути побачити всі локації фестивалю. Наша подія як промінь сонця у цю похмуру пору року. Нас тішить, що завдяки фестивалю люди більше часу проводять на свіжому повітрі і спілкуються з друзями. Це навіть веселіше, ніж ми думали. Усе місто просто сяє. І люди теж, бо чіпляють ліхтарики просто собі на одяг. В Афінському музеї показали давньогрецьких роботів і прототипи комп'ютерів. Чим ще світ має завдячувати Елінам? Дивіться далі. Для давніх греків роботи уже були не в дивину. Ось це, наприклад, автоматичний прислужник винахідника Філона Візантійського і перший робот в історії. Його змайстрували в 3 столітті до нашої ери. Зазвичай він працював на народних гуляннях. Люди підходили до автомата, ставили кухоль у руку, і він наповнювався вином. Напій можна було розбавити водою.
А під такі мелодії афіняни, мабуть, уранці зустрічали колісницю Геліоса на небосхилі. Це водяний будильник, винайдений Платоном. Щоб завести його, амфору наповнювали водою до певної відмітки. Чи не найбільше в музеї винаходів Герона Олександрійського. Його вважають одним з найвидатніших інженерів в історії. Автоматичні двері, які він змайстрував, греки вважали дивом і дарунком богів. Та весь секрет у складному підземному механізмі. Коли служителі храму запалювали вогонь, повітря всередині механізму нагрівалося і розширювалося. Єдиний вихід для нього – ось там, внизу. Повітря тисне на воду у сферичному контейнері. Вода перетікає по трубі до вази. Вона поступово наповнюється, стає важчою, перехиляє ваги з іншого боку, а вони вже ланцюгами тягнуть двері, і ті автоматично відчиняються. Перший у світі механічний театр «Ляльок» – теж справа рук Герона. Він вигадав і прототип парової турбіни. Парова турбіна Герона могла дати поштовх для створення першого парового двигуна і індустріальної революції загалом ще 2000 років тому. Знаменитий антикітерський механізм вважають прообразом комп'ютера. Складну систему дисків і зубчастих коліщаток використовували давні астрономи. Під капотом сучасного автомобіля ми бачимо купу болтів, гайок, гвинтиків і пристроїв. Усі ці речі вперше винайшли давні греки. Вони заклали основи для багатьох сучасних технологій. Панагіотіс Костанас з батьком і братом власноруч відновлювали всі ці механізми за давніми грецькими, арабськими і латинськими рукописами. Аби зібрати колекцію, витратили 22 роки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Американський каякер Дейн Джексон спустився з 40-метрового водоспаду в Чилі. 26-річний спортсмен подорожує світом і постійно шукає нові місця для ризикованих запливів. Підкорив уже 30 водоспадів. До останнього випробування готувався 4 роки. Та рекорд поки що належить іншому відчайдухові. Американець Тайлер Братт спустився на байдарці з 57-метрового водоспаду. Залізна людина у небі над Дубаєм. Французький екстремал Вінс Рефет у реактивному костюмі піднявся на висоту 2 кілометри над містом. Його летальний механізм оснащений крилом із вуглецевого волокна і 4 двигунами. Розігнатися можна до 400 кілометрів на годину. У небі француз провів близько 3 хвилин, потім на парашуті спустився на землю. Хоча політ видається невимушеним, позаду години тренувань. Рефет відпрацьовував повітряне шоу півсотні разів. Ось так буває, якщо вперто над чимось працювати, то можна навіть літати навчитися. Нехай сьогоднішній день здивує вас гарними подіями, а за черговою порцією новин завітайте до моєї колеги Ольги Торнер. Вона в цій студії працюватиме о півдні. До зустрічі завтра.